пишемо. Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку «Бенгальська перлина». Дивися, Володя, на YouTube-каналі нашому вже 540 підписників. Ого. Так. І це вже буде 212-й огляд книжки. Розслідування починається. Володя почав такий перший огляд. У нас був під новорічною ялинкою. Володі щойно виповнилося 5, тобто це 3 роки з хвостичком тому. І ми записали першу книжку про пригоди Мицика і Кицика. Кицика і Мицика. І Юхи Мечеповецького. Давайте порахуємо, скільки ми прочитали книжок за карантин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Найцікавіша із цих книжок це, ну, для мене найцікавіша, це книжка Сашка Дерманського, яка називається «Бабуся оголошує війну». Книжка про те, як вуж Онисько і його бабуся намагаються перемогти космічного посміттюха, який прилетів на планету Земля, щоб заразити всіх хвилями посміттюховими. І щоб всі почали смітити. Ми дуже чекаємо різних коментарів, дивимося, чи отримує відгук потім. Хтось пише, що ми за вашу рекомендацію цю книжку теж взяли в бібліотеці, або придбали, або комусь подарували. І це для нас справжнє задоволення. Па-па-па-па!